Верховна Рада підтримала 327 голосами проект закону про повну загальну середню освіту в другому читанні. Це дійсно дуже проривний закон, і на деяких новелах ми б хотіли зупинитися. По-перше, це закон, який надає додаткові можливості для дітей. Це індивідуальна освітня траєкторія для дітей, це низка заходів, що стосується антибулінгу в школах, це можливості щодо інклюзивного навчання. По-друге, це закон, який надає можливості для вчителів. Це можливість сертифікації вчителів, поки що добровільна, а згодом вона буде обов'язковою. Це можливість для вибудування індивідуальних освітніх програм для вчителів і для школ. Поруч із типовими освітніми програмами з'являються індивідуальні освітні програми. Це додаткові доплати та стимулюючі виплати для вчителів. Ми не просто зберегли ті, що зараз існують, ми додаткові додали. Більше того, зараз Кабмін працює над новою системою оплати праці педагогічних працівників, яка ще більш буде враховувати потреби саме вчителів. По-третє, це можливості для директорів шкіл, адміністрацій та засновників. Це і планування мережі шкіл. Ми знайшли компроміс між проблемою, яка існує в школах на сільській території, де ми лише декларативно можемо казати про рівність доступу до освіти у порівнянні з школами в великих містах, і із необхідністю забезпечення профільного навчання. Так, в загальних рисах виглядає прийнятий закон. Про деталі сьогодні говоримо із нашою гостею. Це Ольга Хома, начальниця управління освіти та науки облдержадміністрації. Мої вітання. Вітаю вас. Цей закон розроблявся, приймався, визначався, формувався досить довго ще. Депутати з попередньої каденції прийняли навесні його у першому читанні, потім вносилися правки, зміни, доповнення. Були багато дискусійних питань, які викликали, витягували вчителів на демонстрації, мітинги, протести. Цей прийнятий закон вже в остаточній версії. Як вам, в кількох словах, яке ваше ставлення, яка ваша думка? Хочу сказати, що закон, який прийняли, тобто за основу, в цілому мало що відрізняється від того, яким він фактично зайшов. Поясню, чому. Ми можемо говорити про дуже багато правок, які вносилися, і хочу сказати, що їх дійсно було дуже багато, більше 1500. Але разом з тим, ті основні тези, ті основні меседжі, які говорили про новий тип школи, нову українську школу, адже нова українська школа – це не тільки початкова ланка. Нова українська школа включає в себе і середню ланку, і старшу ланку. Це залишено, десь вдосконалено, десь покращено, десь щось забрано. Але основне про те, що говорилося неодноразово, де були досить багато і у нас дискусійних таких зустрічей з міністром освіти, з його заступниками, вони фактично залишилися. І якщо аналізувати ті пропозиції, які надавали педагогічні працівники, надавали профспілкові організації, я не можу говорити, що вони 100% включені, але частково їхні пропозиції також є у даному законі про загальну середню освіту. Давайте розпочнемо із того, що зміниться для самих учнів, які нововведення для них передбачені? Ви знаєте, ми не можемо говорити загалом про нововведення, бо воно вже частково працює в нашій школі, і воно запрацювало з новою українською школою, але разом з тим є, скажімо, законодавче підґрунтя вже робити ті чи інші кроки. Фактично можу говорити про те, що даний закон про загальну середню освіту дав можливість управлінцям робити ті кроки, про які ми чекали дуже довго від прийняття основного закону про освіту. І для того, щоб робити якісь наступні кроки, конче потрібен був закон про загальну середню освіту. Перше, це ми говоримо про якомога наближеність навчального закладу до дітей і говоримо про те, що
реально мали б відвідувати ту школу, яка є ближче до їхнього місця проживання. В першу чергу ми говоримо це про початкову ланку. І я десь неодноразово наголошувала про те, що місцеві органи влади десь неправильно дивляться на оптимізацію мережі, а саме оптимізовуючи початкову ланку. Ця ланка має бути найближче до дітей, адже маленькі діти адаптовуються до навчального процесу. Їм ще, можливо, складно вранці ставати і йти до школи. Якщо це здійснюється довіз, ми маємо розуміти, що це зрозуміло, що і набагато швидше дитині потрібно ставати. І ми вже викликаємо негатив дитини до навчального процесу. Вона ще не знає, що таке школа в цілому. Вона не знає, що там роблять, але вона вже не любить школу, бо їй потрібно вранці ставати і їхати до школи. Тому ми говоримо про початкову ланку, яка якомога має бути наближена до дітей. Це якщо по селах брати. Так, якщо взяти... ми говоримо про сільську місцевість. Якщо брати по містах, то навпаки в цьому законі передбачено, що немає ніяких залежностей від місця проживання дитини. Тобто раніше в нас була ця норма, що в перший клас беруть дітей, які там по мікрорайонах розташовані, в ту школу і беруть. Зараз немає значення, з якого ти мікрорайону, де ти проживаєш, ти можеш в будь-яку школу йти. От цей момент відсутності вже географічної прив'язки і прописки. Ми за прописку не говоримо, але все ж таки територіально дитина має йти в ту школу, де яка ближче по місцю проживання, де вона живе. Не прописка, а місце проживання. Ми говоримо про те, що діти можуть відвідувати будь-який заклад, наприклад, міста Тернополя, якщо ми говоримо про Тернопільську область загалом і про місто обласного значення, то якщо батьки мають бажання свою дитину віддати в іншу школу, яку вони вбачають, що дитині там буде комфортно, ця дитина з іншого масиву може потрапити в даний навчальний заклад за умови, що там є вільні місця. Тобто, все ж таки, першочергово даний навчальний заклад має охопити тих діток, які наближені до цієї школи, і батьки виявили бажання, щоб ця дитина навчалася у даному закладі. Інший є момент, проблематичний, це про наповнюваність класів, яка приписана в даному законодавчому документі. 5 учнів, не менше 5 учнів, це говоримо тільки про сільську місцевість, і 24 учні, якщо ми говоримо про міста. І, направду, ми тут будемо бачити проблему, адже на сьогоднішній час ми бачимо наповнюваність класів набагато більше, 30 і більше. Але разом з тим, нове законодавство нам дає можливість створювати початкові школи лишень, гімназії, тобто 5-9 класи та ліцеї до 12 класу. І вже як визначиться місцеві органи влади, як вони будуть бачити свою мережу на тих чи інших місцях, як вони її сформують, а вони її мають сформувати правильно, для того, щоб всі діти були охоплені навчанням. І якщо ми говоримо про наповнюваність класу 24 учні, я можу говорити про те, що це найкращий варіант, який ми бачили по наповнюваності класів. Я можу говорити з досвіду роботи, що це та кількість учнів, з якою можна якісно працювати і можна надати якісні освітні послуги. Ще повернемося трохи до географічної прив'язки. Ми спілкувалися із директором 6-ї школи, школи-ліцею Олександром Остапчуком стосовно цього моменту. Я пропоную зараз послухати його коментар. Якщо зараз знімуть географічну прив'язку, ну це буде складно. Я думаю, що все-таки буде по мікрорайонах школи будуть приймати дітей в перші класи, або за тим положенням, яке раніше було, що якщо навчається вже братик чи сестричка, то обов'язково хтось інший має так само навчатися в тому освітньому закладі. Тут ще маєте не подумати. Бо якщо не буде прив'язки ні до чого, а просто набір, ну це складно буде, це буде дуже важко. Нас закидують заявами, нас закидують всякими речами, тому це дуже важко буде. От ми зараз, наприклад, тут в перший клас ми маємо 170 бажаючих людей вже в перший клас, а ми набираємо 90 тільки. От уявляєте, це зараз складно, що ми маємо прив'язку до мікрорайону і до того, що хтось навчається в школі.
Ну, власне, по селах, напевне, не буде такої проблеми. В великих містах момент оцей із великою кількістю охочих потрапити в певний навчальний заклад, напевне, знову ж таки буде питання, а як же ж визначати, за якими критеріями? Звичайно. Бо конкурс проводити не можна для дітей першого класу. Так. А якось потрібно визначати. Тому хто ж ми говоримо однозначно територіально для того, щоб і керівник навчального закладу мав десь якесь певне підґрунтя, коли він відмовляє батькам в неприйомі дитини. Адже коли дійсно керівник навчального закладу говорить про велику кількість заяв на сьогоднішній час, це тільки січень місяць, так, а до травня місяця буде ще набагато більше. Як керівник навчального закладу має мотивувати відмову батькам, чому не приймає дитину до даного навчального закладу? Адже говорити про те, що у нього набір 90 учнів, а у нього заявок 180, це не мотив для батьків, чому не приймають їхню дитину в даний навчальний заклад. Власне, такий трохи конфузний момент виходить. Інший момент, який стосується, знову ж таки, зручності учнів, це можливість навчання дітей, які досить довго знаходяться на лікуванні на стаціонарі, вчитися у медзакладах. Як це буде реалізовуватися? Я так розумію, що до цього моменту такого в нас не було. Було. Було? Так, було навчання в чому при лікарнях. Навчання при лікарнях почали започатковувати рік тому. Тобто цей рік... Тобто пілотно в деяких... Ми не можемо говорити це як пілот, але в тих медичних закладах, де діти перебувають довготривалий час, започатковано навчання при лікарнях, де педагогічні працівники саме відвідують медичний заклад і надають освітні послуги дітям. Можемо говорити про те, що в Тернопільській області також ми обговорювали навчання при обласній дитячій лікарні, адже є діти, які довший час навчаються, і певний навчальний заклад мав би бути прив'язаний до медичного закладу і надавати освітні послуги. Зараз я не готова ще говорити про те, наскільки це дієво. Я думаю, що згодом ми побачимо, адже ми спостерігали, і десь є висновки певних міністерств саме освіти, де обговорювалося питання надання освітніх послуг в медичних закладах, де діти перебувають 3 і більше місяців, і де саме діти мають дуже складні захворювання, це переважно онкологічні або гематологічні відділення. І можемо говорити однозначно, що в цьому є дуже великий позитив. Якщо батьки чи хтось з пересічних громадян говорить, що так, у дитини велика біда, проблема, дитина важко хвора, ще її навантажувати навчанням – це не є добре. Але бачимо результати того, що дитина відволікається, адже те, що вона маленька, це не означає, що вона не розуміє, що з нею відбувається. І саме навчання в легкій формі – це не означає, що дитину навантажують такою програмою, як є в закладах загально-середньої освіти. Але те, саме просте, чим дитину можна відволікти, чим дитину можна захопити, ці послуги освітні надають. І я вам можу говорити про те, що навіть є певний прогрес у навчанні, коли у лікуванні і навчанні, коли дитина відволікається, вона більш занурюється в навчання, і є певні позитивні навіть результати при лікуванні. Це є право чи обов'язок? Тобто дитина має право вчитися, чи вона зобов'язана вчитися, коли вона лікується? Ні, це має дитина право на навчання саме в медичному закладі. Адже ми не можемо усіх зобов'язати, щоб діти навчалися у медичних закладах, але право і бажання батьків, щоб їхня дитина отримала освіту і отримувала певні знання, це є, і багато хто цим користається. І я думаю, що надалі ми будемо бачити це не тільки на рівні столиці України, а будемо бачити і в наших містах, таких як місто Тернопіль і інші обласного значення. Ще один момент, про який говорить Міністерство освіти, це індивідуальна траєкторія навчання. Роз'ясніть, що означають ці слова? Тобто це індивідуальний план чи ні? Індивідуальна траєкторія – це те, що дитина і батьки можуть вибирати різні форми навчання.
Тобто йти в школу не обов'язково. Так, тепер. Якщо ми раніше спостерігали основну форму навчання, так, коли дитина відвідує навчальний заклад, і індивідуальну форму навчання. Це було два основних напрямки. Індивідуальна форма навчання використовувалася і для дітей з особливими освітніми потребами, якщо батьки мали таке бажання навчати в звичайному закладі загально-середній освіти. І індивідуальна форма навчання використовувалася в малокомплектних класах, тобто коли не було 5 учнів. На сьогоднішній час цей спектр розширений, тобто може бути і дуальна форма навчання, і сімейна форма навчання, інклюзивна форма навчання разом з тим, і індивідуальна форма навчання. Але хочу зазначити, що індивідуальна форма навчання відходить в минуле, і фактично її найменше будуть використовувати, і нею саме заміняти сімейною формою навчання або інклюзивною формою навчання, саме для дітей з особливими освітніми потребами. Сімейна форма навчання, коли дитина перебуває вдома і має право на навчання. І можемо бачити, спостерігати інші види навчання, які батьки оберуть саме для своєї дитини. Адже це може бути і додаткова форма навчання, і допоміжна форма навчання. До речі, дуже цікава річ – це допомога дитині, це дитина, яка, можливо, не встигає повністю в навчанні під час навчального процесу, і цю дитину потрібно десь підтягнути поза уроками, тобто як індивідуальна форма, але це не буде вона вже так називатися. І, до речі, обговорюється питання, що такі види надання освітніх послуг також фінансуватимуться з державного бюджету. Водночас є обов'язковість контролю, так? Тобто це будуть якісь атестації, чи контрольні зрізи, чи там піврічна якась аудіювальна система, чи що це буде? Скажімо, контрольні роботи ніхто не відміняв, і вони надалі залишатимуться у навчальному процесі, але говориться про те, що після 9 класу діти також, учні, здаватимуть державну підсумкову атестацію у вигляді ЗНО. І після 9 класу зрозуміло, що ж учень зможе обирати, чи він вступає у профільну школу, тобто в старшу ланку, чи він виявляє бажання навчатися в закладах професійної освіти, чи в інших видах, типах закладів, які вже надають спеціальність. Але можемо говорити і про те, що коледжі і заклади професійної освіти також на сьогоднішній час реформуються. І недавно, перебуваючи з робочим візитом, заступник міністра обговорював питання щодо професійної освіти і саме фахової передвищої освіти, що це мало би бути об'єднано. Мав би бути створений один тип закладу, де би були і там студенти, отримували відповідно однакову стипендію, бо в нас на сьогоднішній час це порізно відбувається, і різна фінансова підтримка саме учня чи студента. І саме це на сьогоднішній момент розглядається Міністерством освіти. Ми дійшли до старшокласників. Для них також передбачені зміни, тобто більш вільні вони у виборі предметів, правильно? Так. Так. Як це буде відбуватися? Які предмети будуть обов'язкові? Це вирішує кожна школа окремо чи ні? Ні, усіх предметів не відміняв. Тобто учень і надалі отримуватиме освіту за усіма напрямками, які необхідні для розвитку саме учня. Але разом з тим, якщо учень обиратиме у старшій школі, ми маємо розуміти, що ліцеї можуть бути монопрофільні або багатопрофільні. Що це означає? Тобто монопрофільні будуть мати один якийсь профіль або напрямок, і багатопрофільні – це коли вони будуть мати декілька напрямків. Наприклад, це буде академічний та професійний напрямок. Що це означає? Академічний напрямок має декілька розгалужень. Це можемо говорити про гуманітарний напрямок. Він називатиметься соціально-гуманітарний, наступний – природничо-математичний. І ще два напрямки – це буде
творчий, або ми ще говоримо на сьогоднішній час мистецький, де діти вибиратимуть більш творчі такі напрямки. І саме по тому напрямку, який обере учень, він буде мати більше годин. Тобто, якщо це гуманітарно, соціально-гуманітарного спрямування, зрозуміло, що це гуманітарні науки. Якщо учень обирає природничий математичний напрямок, зрозуміло, цих буде предметів більше. Але ніхто не говорить, що якщо я математик, я не буду вивчати української мови, чи зарубіжної літератури, чи української літератури. Цих годин буде менше, але основну програму вони зобов'язані виконати. Поглиблене вивчення тих предметів, де учень планує далі вступати у якийсь вищий навчальний заклад, зрозуміло, він матиме повне право вибрати ті предмети, які він вважає за потрібне. І професійний напрямок – це по завершенні 12 класу у своєму свідоцтві учень, крім усіх оцінок, отримуватиме запис, де буде написано, що такий-то учень отримав спеціальність за таким-то напрямком і є кваліфікованим робітником. Тобто після 12 класу, якщо учень не має бажання навчатися далі, він після нього може йти одразу на роботу за тим напрямком, відповідно, який він собі обрав у професійному ліцеї. Тобто це така додаткова можливість. Так. Про можливості для вчителів. Для них також відбуваються певні зміни, зокрема, йдеться про таку певну інтернатуру для вчителів-початківців. Розкажіть буквально коротко, бо є ще один важливий момент також для вчителів. Ми завжди говорили про медиків так, що вони йшли у медичні заклади і проходили рік часу інтернатуру чи 2 роки для того, щоб десь отримати певні навики, певну практику у тому напрямку, який вони обрали. І зрозуміло, що після інтернатури вони вже могли йти на роботу і самостійно працювати. Те ж саме ми можемо говорити і про педагогічного працівника, адже читаючи новий закон, ми бачимо, що не обов'язково має бути педагогічна освіта, але обов'язково вища. І якщо особа, яка має бажання працювати в навчальному закладі і не має певного досвіду, певної практики, вона буде працювати спільно з педагогічним працівником, який має відповідно стаж роботи, має певні напрацювання у своїй діяльності. І буде отримувати за це відповідно так, також зрозуміло. Додаткові доплати. Так, звичайно. Інший момент стосується вчителів-пенсіонерів. Не зовсім приємний. Він передбачає для них строкові контракти. Розкажіть, будь ласка, більш детально, бо є цей момент досить дискусійний. І був і в Верховній Раді він дискусійним, і серед вчителів, зокрема. Так, ми в новому законі бачимо, що з 1 липня 2020 року усіх педагогічних працівників пенсійного віку зобов'язані перевести на контракт. Тобто це не стосується усіх педагогічних працівників, а саме пенсійного віку. І їхній контракт може бути заключений від року до 3 років. Це уже за бажанням керівника навчального закладу. Говориться про те, що це не означає, що коли працівника, який досягнув пенсійного віку, переводять на контракт, що в цей самий день він має бути звільнений. Тобто 1 липня 2020 року, коли буде заключатися контракт з даною особою, він має бути заключений обов'язково. Тобто не але обов'язково. Хоча можуть бути певні педагогічні працівники, які відмовлятимуться підписати такий контракт, тоді педагогічний працівник звільняється автоматично, якщо він відмовляється підписувати контракт. Уже по завершенні 1 року, якщо цей контракт був заключений на рік часу, керівник навчального закладу вирішує, чи він продовжує надалі, чи даний педагогічний працівник звільняється. Маємо розуміти, що є дуже багато педагогів, які досягнули пенсійного віку, але вони є дійсно і надалі творчими, вони люблять неймовірно свою роботу. Власне. Я впевнена на 100%, що таких фахівців
точно звільняти ніхто не буде. Я навіть буду десь моніторити, бо я знаю, наприклад, початківців вчителів, так, які досягнули пенсійного віку, але в них впровадження нової української школи йде такими темпами, настільки яскраво, що я, наприклад, категорично буду проти, якщо таких вчителів будуть звільняти. Такі педагоги мають працювати і з молодими вчителями, і разом з тим показувати, як вони можуть і вміють працювати з дітьми. Ще один момент, поки що ще встигаємо обговорити надбавку, питання надбавок для вчителів. В жовтні, коли була ініціатива однієї з партій у Верховній Раді трохи змінити систему надбавок, ми бачили і протести, і мітинги. В цьому законі чи залишається, чи зменшується кількість надбавок? Якось корелюється ця кількість? Те, що ми бачимо в новому законі, надбавки залишаються, навіть певні надбавки додаються, це в навчальних закладах, де створені ресурсні кімнати, саме працівник, який відповідає за дану ресурсну кімнату, буде отримувати надбавку за ведення такої кімнати. Наступне – спортивні зали, які раніше фактично мало де мали надбавку, зараз вони можуть, саме вчителі фізкультури, які відповідають за спортивну залу, будуть мати надбавку за ведення такого кабінету, скажімо так. Тобто в цілому досить позитивні зміни, і, зокрема, в тому плані, що змінюється трохи система фінансування, і заклади стають більш фінансово незалежні. Вони мають більше інструментів для вирішення певних питань. Ви знаєте, це питання суперечне. Поясню, чому. Це ми можемо говорити, що автономними вони були навчальні заклади, наприклад, в містах обласного значення, які мали окремі бухгалтерії і самі розпоряджалися своїм фінансуванням. Тобто, якщо їм було достатньо коштів на заробітну плату, чи бракувало їх, вони збирали педагогічні колективи свої і говорили, що, наприклад, ми маємо коштів на основні виплати і, наприклад, на надбавку за престижність праці у розмірі 10%. Тобто всі погоджувалися на ті умови. Те, що ми маємо в районах чи в об'єднаних територіальних громадах, не всі, але більша частина – це централізовані бухгалтерії, як ми говоримо. Що це говорить? Про те, що навчальні заклади в даному випадку не є автономні фінансово, адже ми маємо, от про які школи малокомплектні говоримо, виділення коштів, наприклад, на заробітну плату, якщо б вони мали в себе окрему бухгалтерію. Їхнє фінансування, наприклад, могло закінчитися там в березні, в квітні, в травні чи будь-якому іншому місяці, і ми розуміли прекрасно, що місцеві органи влади мають додавати кошти. Але разом з тим ми бачимо навчальні заклади, які самодостатні, є великі, вони мають не тільки на надбавку за престижність праці, а в них ще залишається певний ресурс, так, освітньої субвенції. Тому місцеві органи влади, десь отримуючи загальну субвенцію освітню, її розподіляють між усіма навчальними закладами. Якщо це повністю розділити, ми от побачимо усю картину, так, малокомплектних навчальних закладів і самодостатніх. Тоді в нас постане питання, що робити з цими малими закладами, адже не завжди буде можливість їх закрити, якщо вони територіально розташовані, відстань від однієї школи до іншої є досить великою, і довіз просто неможливий там у терміні 10-15 кілометрів. Тобто будуть такі випадки, і вони будуть в нас і в Тернопільській області. Тобто ми маємо над цим ще думати і працювати. Буквально вже маємо завершувати. Останній момент, який стосується самих батьків, учнів, тобто у них з'являється можливість ініціювати аудит. Так, інституційний аудит. Позачерговий, позаплановий. Як це буде реалізовуватися, наскільки це важко, проблемно, що це має відбуватися? Тобто батьки мають звернутися, в якій кількості, тобто підписи. Для батьків на даний час це можливо буде зробити зі зверненням в Державну службу якості освіти, яка займається саме інституційним аудитом. Звернення може бути як однієї особи, так і колективне батьків, якщо вони скаржаться на ті чи інші дії, саме які відбуваються в навчальному закладі. Тобто неправомірні дії керівника даного навчального закладу, де у батьків є
є певні побоювання, що кошти неправильно використовуються. Тому ми неодноразово говорили і наголошували, що кожен навчальний заклад має мати свою сторінку, так, де має висвітлювати для батьків якомога більше інформації, яка їх цікавить. Це і використання коштів, це і надходження освітньої субвенції, яку отримує загалом навчальний заклад, якісь спецфонди, благодійні внески, адже ми розуміємо, що це відбувається, чи навіть надходження будь-якої допомоги матеріальної, що я маю на увазі, адже є багато меценатів, на територіях у нас є великі фермерські господарства, які для школи дарують меблі чи роблять ремонт у певних приміщеннях. Це потрібно висвітлювати завжди на своїй сторінці, для того, щоб у батьків не виникало багато питань і побоювань. Вони тоді розуміють, що вони побачили. Це ознайомити з батьками, як вони можуть зайти на сторінку навчального закладу, що вони там можуть побачити. Тоді, я думаю, що навчальним закладам немає чого боятися, розуміючи, що усю інформацію вони висвітлюють в повному обсязі. Я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися з Ольгою Хомою, начальницею управління освіти та науки Тернопільської облдержадміністрації. Дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі «UA Тернопіль». До побачення.